Добрий день всім. На звернення громади ми зібрали сьогодні таку спільну нараду з підприємцями, з представниками ринків, з директорами ринків, з правоохоронцями. І готові десь обмінятися думками, десь відповісти на якісь ваші запитання і десь спільно напрацювати якийсь алгоритм дій на проблемні болючі моменти. Хто хоче, перш за все, я думаю, напевно, я зачитаю. Ну, є звернення, яке ви просите обмежити карантинні вимоги і дещо їх послабити. Можливо, я спочатку дам відповіді на ті питання, які в листі, а потім тоді задасте ви питання. Пропоную такий формат. Значить, ситуацію я би хотів, перше, давайте заслухаємо, яка в нас ситуація з ковідом. У нас є тут представники, хай розкажуть, що зараз, яка ситуація на даний момент в районі. А далі будемо слухати і думати, як нам виходити з ситуації. За цей рік від нового року, від 1 січня, маємо 2445 випадків. За минулий тиждень по Надвірнянському районі маємо 320 випадків. Ви слідкуєте і бачите статистику кожного дня по селах. Що найважче було нам у ці місяці, дуже багато було пацієнтів, які потребували госпіталізації і дихати киснем. За січень ми мали 10 летальних випадків, за лютий – 24, і вже за половину березня маємо 10 летальних випадків. Тому хто думає, що ковід – це весело, просто і воно мене, не надійтеся, ми хворіємо. Насправді ситуація така, що ми всі залежні від цих обставин, які, на жаль, зараз і в державі, і у світі. Ситуація дійсно важка, і я думаю, що вже нема такої людини в залі, в якої би хтось з близьких не захворів або не хворіє. Тому що ситуація дійсно, пандемія торкнулася кожної родини, кожної сім'ї. У багатьох є вже дуже критичні і сумні випадки. Дехто з нас вже поховав близьких. Це правда. І тому ті жорсткі заходи, вони спрямовані перш за все на те, щоб ми спільно розірвали цей ланцюг. Ви знаєте, Надвірнянський район був один з перших в авангарді, поганому авангарді по розширенню хворіб з певних об'єктивних причин. І зараз ті речі, які ви дійсно бачите, зараз відбуваються і мають місце в нашому районі, ми дійсно були по показниках самі перші в області, по поганих показниках, по розширенню хвороби, по кількості захворювань. Зараз же ситуація дещо стабілізувалась і йде таке реально трошки покращення. Про покращення свідчить одна річ статистики – це є кількість рентген-знімків в день. Тобто ми можемо навіть по таких речах відслідковувати, тобто це є показник. Іде суттєве зменшення звернень до рентгенологів по кількості знімків. Тобто люди трошки вдалося спільно нам, нашими зусиллями спільними, стабілізувати ситуацію. І я сподіваюся, що вже найближчий час ми дійсно зможемо збирати повноцінну комісію ТПНС для пом'якшення норми. Значить, по пом'якшенню карантинних заходів. Перш за все, пом'якшення карантинних заходів проходить в двох випадках. Перше, коли протягом останніх 5 днів перед проведенням комісії є показники на пониження суттєві. І друге, коли заповненість ліжко-місць менше 65% в лікарнях. Зараз ці показники поки що ще високі. Підстав юридичних для збору комісії пом'якшення норм ми не маємо. Це перше. Ми керуємося і обласною комісією ТПНС, і Київською кабінетом міністрів розпорядженням про карантинні міри. Не знаємо, як буде розвиватися події, але сподіваємося, що 26-27 числа ми зберемо комісію, і коли показники нам дадуть можливість пом'якшити, ми будемо перші, хто це зробить. Тому що ми розуміємо, яка соціальна складова, яка економічна складова, ми розуміємо, яка ситуація у вас особиста в плані, ну, чесно, біда дуже сильна. Біда дуже сильна, але повірте, ніхто не робить тут абсолютно нічого поганого, щоб ви не могли працювати. Ми вимушені так зараз діяти і керуватися розпорядженням уряду, тому що ситуація крайні була важка.
Ну, я десь так коротенько, по даних ми почули, по цьому десь би хотів, щоб від вас, тому що, можливо, є якісь речі, які не зовсім ходять в компетенцію комісії ТПНС, і є в нас тут представники директора ринків, у нас тут є підприємці. Можливо, давайте до обговорення і десь щось сьогодні так само добре зробимо зразу в рамках чинного законодавства. Чому ми не можемо працювати, якщо в нас на ринку буквально, ну нехай в ряді, якщо заходить 3-4 чоловіки буквально на годину, це повна завантаженість. А в великих супермаркетах там стоять цілими толпами в чергах. Ми ж теж хочемо якось жити і працювати. Ми будемо відповідати, ми будемо всі санітарні норми дотримуватися. Тим більше, що ми всі оренди поплатили наперед. І всі сидимо вдома без копійки. Чітко прописана норма законодавства, де дозволяється робота ринків, на яких продуктова група займає 60%. Тобто, якщо на ринку промисловому є продуктова група і вона займає понад 60%, робота такого ринку дозволяється. Для прикладу, назву вам Надвірнянський центральний ринок. Він закритий, працює виключно продуктова група. Тому що продуктова група там не має 60% і тому можна працювати тільки продуктовій групі. З приводу вашого запитання по орендній платі, тут є представник, ви представник ринку? Є представник ринку? Ви представник. Дивіться, до господарських питань взаємовідносин підприємців з власниками ринку тут згідно чинного законодавства і згідно людських домовленостей. Тому я не знаю складову і, ну, от зараз представник скаже, чому брали оренду, чи беруть оренду в час, коли закриті. Це важливе питання, ми готові його обговорити і так само по другому ринку. Ми зібрали збір, були. Коли не було комісії, нам не сказали закривати ринок. Ми не знали, що закриють ринок на 17-18 збір цього. Ми взяли, бо тому ж де переплата. Зараз питання не стоїть взагалі. Так як і того року було, у нас питання не стояло, нікого дзвінка не було, щоб хтось платив оренду. Оренда була проплачена і нас закрили з 22-го, так як була постанова Кабінету міністрів, і ми виконали її, як і всі підприємці цього. На даний момент не стоїть нашим керівництвом і власниками платити, заставляти платити пусть оренду чи що. Ми чекаємо, ми самі не знаємо, доки протягнеться ця пандемія. А після того ми будемо говорити. Тобто ми йдемо на зустріч. Орендна плата в час нероботи ринку з людей не береться? Ні, ні. А як не береться? Ми поплатили. Ну, справа в тім, що заплатили, а після того, ми ж не знали, що закриють ринок. Якщо б отак всього, ми сьогодні прийшли проплачувати. Так. Питання. Можемо ми спільно просити вас, ваше керівництво, не враховувати орендну плату за березень місяць, це складний на час для підприємців. Ті, хто заплатили, перенесли на наступні періоди, ті, хто не заплатили, перенесли, не враховували. Я думаю, що керівництво піде на, як казав, на роботу з підприємцями. Це було зроблено і того року. Підприємці не заплатили, тому що було там 2 місяці, то за якийсь час заплатили, а то ми їм, ну, в мірах. Так що я думаю, що це буде обговорено від власників. А зараз ні про яку оренду мови не говориться, ми чекаємо, щоб закінчилася. Це у нас велика біда. Я думаю, має бути дискусія з суб'єктами господарської діяльності, які дійсно сказали те, чи це відповідає правді, що вони наперед... Хвилинку. Присідайте, я ще не закінчив. Чи дійсно вони за березень не знають, що буде карантинні обмеження так званої червоної жорстокої зони в частині те, що будуть закриті все згідно постанови Кабінету міністрів, окрім продуктової групи. Якщо ви заплатили за березень, то, що сказав Олександр Володимирович, дійсно має місце перенесення цього платежу після карантинний період, тобто у квітні місяць. Розуміючи, що ви авансовано заплатили за березень, згідно угоди. Я думаю, що це правильно, і ви просили підприємця, орендодавця, дійсно, з розумінням поставитися до підприємців, які сьогодні не мають
як працювати, заробити, кормити свої сім'ї, сплачувати комунальні послуги, а не дай Бог, якщо ще в сім'ї, в родині є ковід-хворий. Тому би хотілося, я не знаю у місті випадків, коли підприємець не працює, а сплачується орендна плата. Я цього ще не чув. Це перший випадок. Якщо, давайте, дискусія має бути між орендарями і орендодавцями. Якщо ви заплатили за березень, якщо буде така чисто джентльменська угода по-людськи, ну ця оплата перенесеться на квітень. Ми заплатили 20 лютого, але в нас не йде календарний місяць з 1 по 1, так як в календарі, а ми платимо з 20 лютого по 20 березня. Не з 20, ми платимо ну, 17, 18, 18. Так, 3 дні. Ну, три дні. Ви платите наперед. Так, ми платимо наперед. Так само січень був. Ми заплатили за цілий січень. Два тижні ми сиділи. І за ті дні, які ні. Ви оплатили, скільки практично фізично ви працювали? За січень півмісяця ми працювали. Ми говоримо. А за лютий 5 днів. 20-го ми закінчили передоплату, 26-го нас закрили. 5 днів ми працювали. Ну, вам перенесуть. От сказав директор ринку, що готові вам перенести. Ми раді, якщо перенесуть. Це я хочу звернутися. Зараз ми заслухаємо ще. Сергій Станіславович, у нас є другий ринок. Скажіть ситуацію у вас, яка на ринку, у плані оплати оренди. Чи дійсно взимається у вас теж оренда в період, чи не береться оренда з підприємців? І яка ситуація? Оренда з підприємців, які відносяться до промислової групи, оренда не береться. Тільки з продуктової групи. І то навіть бувають такі випадки, якщо людина захворіла, має право, людина-підприємець має право працювати, але захворіла, цей період не виходить, ми йдемо теж, звертається усно, йдемо на поступки, ну, стараємось співпрацювати з людьми. Дивіться, я би хотів від себе особисто десь звернутися до директорів ринків, щоб ви передали вашому безпосередньому керівництву. Прошу по-людськи віднестися до цієї ситуації і ні в якому разі зараз після відкриття ринків не піднімати оренду жодному орендарю. Давайте пройдемо, всі несуть зараз тяжкі витрати, всі зараз несуть тяжкий період, ми маємо по-людськи відноситись до людей. Перш за все, ніяких підняттів орендних плат бути не може. І якщо ваше керівництво вважає по-другому, ми готові зробити дискусію спільно. Хай обґрунтують дійсно для людей, що так змінилося в їхньому житті, що треба піднімати зараз орендну плату для людей наших, які терплять і яким дуже важко. Тому, якщо прошу підприємців, в цей період ми на вашій стороні, всі представники влади на вашій стороні, і ми дійсно розуміємо про важкість вашої ситуації, ми готові з вами спільно виходити до керівництва ринків, і говорити про те, щоб на цей період не піднімати, просити їх не піднімати орендну плату. Це наша така спільна, думаю, всіх трьох голів позиції. В частині чисто людської, християнської позиції суб'єктів господарювання, тобто орендодавців, орендарів і представників влади, депутатського корпусу, голови і заступників. Якщо чітко проаналізувати, Василь Петрович може більше сказати. Сьогодні, коли практично не здійснюється контроль про легалізацію заробітної плати, коли, знаючи структуру ринку в частині того, що є землі в постійному користуванні, є землі викуплені, в повній мірі не сплачується, частково сплачуються місцеві податки і збори, такі як податок на нерухомість, де навантаження фінансове на ринки мінімальне, я вважаю, піднімати для підприємців орендну ціну – це недопустимо. Ми можемо в розрізі дати видатки і наповнення дохідної частини місцевих податків зборів місцевими ринками. Повірте, іноді підприємці мають десятки раз менші площі, а платять в рази більше, сплачують податок на нерухомість. 90% людей оформлені. Тому я би хотів, щоб ви дійсно по-людськи поставились до підприємців, які виживають і на даний момент і забезпечують край необхідним заробітною платою. Я знаю, що є такі, які оформлені, які сплачують і найманню робочу силу. Але є нечесні на руку люди, які хочуть на цьому нажити. Давайте ми від трьох голів зробимо звернення до власників ринку про те, у цей складний час, або зняти 50%. Ну це рекомендаційне, або взагалі не йде розмова за підняття. Ну не піднімати, я думаю. Як мінімум не піднімати. Ну і не брати
не брати оплату, коли не здійснюється господарська діяльність. Застосовано пільги для сплати суб'єктів господарювання, які працюють на спрощеній системі, на ринках, перша група. Їх звільнено від сплати єдиного податку з грудня по травень включно і від сплати єдиного соціального внеску, ну той, що формує пенсійний фонд. Ми, в принципі, ми десь напрацювали модель подальшої співпраці нашої з ринками, тому що це є зараз така остре питання, але я думаю, що до нас прислухаються і точно нас почують. Ми в це віримо, тому що ми тут єдині і спільні. Єдине, що від себе трошки вам скажу, що я сподіваюся, що наступний тиждень, тому що комісія збирається або раз в тиждень, або раз в два тижні. На наступний тиждень, ну, я сам молю Бога і прошу, щоб ми дійсно могли зібратись і хоча б перейти в жовту зону, щоб почали більш-менш повноцінно відновлювати життя. Я би десь хотів ще так само звернутися, тут є наші медики, правоохоронці. Чи нормально забезпечена робота з довозом вашого персоналу до роботи? Чи є якісь зауваження і питання, прохання і побажання? Нема таких. Ну, скажімо так, за цей останній період, відколи ми закриті, звернень від груп людей, які мають бути забезпечені доставкою на роботу, нема. Тобто ми цей процес нормально, вважаю, відреагували всі на цей процес і все якби триває згідно норми. Прийшли з єдиною вимогою дати можливість нам працювати. Надіємося, так як ви сказали, що сьогодні є динаміка про пом'якшення умов, бо середньостатистичне говорить про те, що дійсно зменшення ковід-хворих. Шкода, що немає головного лікаря, але він займається питанням кабелювання. Я думаю, на даний момент важливе питання, щоб ми дійсно десь, розуміючи, що понеділок не за горами, чи буде засідання комісії ТПМНС, ну, цього ніхто не може знати, але дали якийсь алгоритм дії, як нам далі діяти. Якщо, наприклад, умовно, слідуючий тиждень не буде ніяких зрушень, не знаю, ми не можемо послаблювати постанови обласні, регіональні і державні. Я до чого веду? Чому я дав пропозицію звернутися до орендодавців, люди, які надають торгові площі в оренду, письмовій формі, для того, щоб вони в цей період, ми ж не знаємо, коли він закінчиться. Чи він закінчиться в понеділок, чи він закінчиться в п'ятницю. Надіємося на Бога, що буде пом'якшення і всі гуманно підійдемо до цього. Щоб він розумів те, що сказали підприємці, або вони переносять цю передоплату на слідуючий місяць, що вони не зробили в січні, або не йде розмова взагалі за збільшення вартості оренди. Щоб ми розуміли, як нам вистояти оцей слідуючий тиждень до того, щоб ми могли відкрити ринки.